Від джунглів Амазонки до арктичних снігів. Паризький зоопарк лише за годину пропонує своїм відвідувачам побувати у найвіддаленіших куточках нашої планети. Щоправда, віртуально, завдяки новітньому кінотеатру. Як він діє та чи вразив перших відвідувачів, розповість Ольга Жидецька. Поцілуватися з жирафом, детально роздивитися гігантського павука або шпірнути в океанські глибини – усе це можливо у новому павільйоні «Жардін Аклімбатасьйон» – найстарішому парку розваг французької столиці. Тут відвідувачам пропонують подивитися фільми про найдивовижніших тварин, зняті новітніми сферичними камерами, що охоплюють 360 градусів огляду. А спеціальні окуляри переносять глядачів у віртуальну реальність. Ми більше не перевозимо тварин, щоб показати їх парижанам. Ми відряджаємо парижан у подорож, аби вони відкрили їх для себе самі, не покидаючи міста і не забруднюючи довкілля транспортними викидами. Так ми прагнемо якнайбільше розповісти про необхідність збереження дикої природи. Проект, що має назву «Занурення у дикий світ», об'єднує 6 фільмів. Їх натураліст Адріан Муассон протягом кількох років знімав у 40 країнах. На унікальних кадрах – життя 200 видів тварин. Щоправда, не всім акторам така увага була до вподоби. Одну з камер у перший же день знімань з'їв лев, іншу розчавив слон. Цей проект дозволяє насправді пізнати диких тварин і закохатися в них, відчути близькість до них, не їдучи до Африки чи де-інде. Нові технології дозволяють просто таки телепортуватися у дикий світ і опинитися посеред нього. Перші глядачі таким реалістичним кіно вражені. Це було круто. Я хотів би поїхати до Австралії, щоб наживо побачити цих тварин. Ми дуже здорово провели час, побачили таких істот, про які навіть не знали. Мені дуже сподобалося. Поки що проект занурює глядачів у світ дикої природи лише аудіовізуально, але розробники працюють і над тим, щоб у майбутньому доповнити свої фільми тактильними відчуттями і запахами. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.